Пан Олександр – ветеран 93-ї бригади «Холодний Яр». На одному з бойових зіткнень чоловік втратив око. Зараз проходить реабілітацію. Каже, найбільше подобається заняття у басейні. Відтепер може плавати безкоштовно. Так, це здорово, це добре, що не забувають про військових. Реабілітація для кожного дуже важлива і допомагає. Його побратим Алмаз на фронті втратив обидві ноги, але не жагу до життя. Чоловік також безкоштовно займається плаванням. Так тримає себе в тонусі і морально, і фізично. Хлопцям треба ходити, треба тренуватися, треба чим-то займатися. Ну, що я можу сказати? Олімпійський комітет хороше діло зробив. От так от можу сказати. Чоловіки перевдягнулися, зняли протези та взялися до плавання. Двічі на тиждень ветерани зможуть відвідувати басейн. Усе це завдяки проєкту «Спорт поруч». Його запускає обласна військова адміністрація та відділення Національного олімпійського комітету. Про це розповідає голова НОК у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. Слова і діло йдуть за собою. Спільно з адміністрацією Дніпропетровської області, спільно з НОКом Дніпропетровської області та спільно з басейном ми провели цю акцію. Це примерно буде длитися рік. Воїнам треба допомагати. Окрім басейну, військові матимуть змогу двічі на тиждень безкоштовно відвідувати тренажерну залу та сауну. Проєкт для ветеранів стартував 1 березня. Кожні два місяці військова адміністрація проводитиме ротацію, щоб інші захисники могли долучитися до акції. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шевченко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».